Напівоголене тіло молодого чоловіка лежало прямо посеред вулиці під триповерхівкою. Підійшовши ближче, видно, тіло закривавлене та бездиханне. Таку картину днями побачили поліцейські спільного наряду поліції охорони Закарпаття та Ужгородського районного відділу поліції у місті Чоп. Повідомлення на лінію 102 надійшло о 9:45. Кликав по допомогу житель Чопу, який і розповів про ймовірний труп посеред вулиці. Поліцейські виїхали на спрацювання і, на жаль, заявник не помилився. Чоловік був мертвим. Невідомий у джинсах сірого кольору та шкарпетках без взуття, а на шиї біла ганчірка із плямами бурого кольору. Ноги зв'язані так само білою ганчіркою. І від трупу помітні сліди волочіння із плямами, вочевидь, крові, які тяглися аж до однієї з квартир будинку. Поліцейські пішли слідами, зайшли до квартири, де виявили чоловіка та жінку. По місті Чоп нам надійшло повідомлення по спецсигналу 102 про те, що особа лежить бездиханною по вулиці Молодіжна, 10. Прибувши на місце події, ми оглянули місце події, особа була побитою, дійсно бездиханною. Кривові сліди, які привели на квартиру. Дійшовши до квартири, було двоє підозрюваних людей, яких ми відразу ж затримали і передали слідчим. Наразі на даному місці проводяться слідчі дії. Підозрюваних затримали та доставили до відділку поліції. На місце прибули слідчі. По приїзду встановили мертвий 50-річний житель Мукачівського району, який тимчасово проживав у згаданій квартирі. Попереднім оглядом судово-медичного експерта виявлено ножове проникаюче поранення в область грудної клітки зверху зліва. У квартирі виявлено кілька пляшок з-під спиртного, суцільний безлад. Обставини смерті вивчають слідчі. По даному факту розпочато кримінальне провадження за статтею 115 – вбивство.